Zipelor Spray втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. To hold my breath, let it stay this way. Can you hear my echoing? Take my hand, will you share this with me? 'Cause darling, without you, неймовірно талановиті учасники, голоси яких перевертають душу. Ти почуєш їх ексклюзивно в ефірі каналу 1+1 та на 1+1 відео. Дивись «Голос країни» ексклюзивно в ефірі каналу 1+1 та на 1+1 відео.